Обвалена штукатурка в квартирі та ще кілька тріщин у під'їзді. Це все через давній ремонт у підвалі, переконує родина Славець. Таку ж імовірну причину називають і спеціалісти експертного інституту, дослідивши ці тріщини. Понад 5 років тому в цьому будинку підвал переобладнали під магазин. Це все тріщини від 1 до 9 поверху. Оця ось тріщина. Експерт із Київського науково-дослідного інституту він прислав на 28 сторінках свій висновок, де написано чорним по білому, що це все завдяки тому, що робили це реконструкцію. Нині тут розмістилася крамниця вживаних речей, мешканці ж нарікають. Це приміщення належить їм. Підвальне приміщення і інше там все обладнання належить жильцям на принципах сумісної співвласності. Тому робити якісь реконструкції можна було починати тільки після того, як кожен мешканець дав згоду на цю реконструкцію. Переобладнали підвал ще понад 5 років тому, розповідають у комунальному підприємстві ж 10-й ЖЕК. Зізнаються, що робили кілька перевірок і переконалися, що реконструювали приміщення згідно з проєктом. Жильці ж обращаються не перший раз. Вони визивали участкового, ми участковому показували всі ці проєкти. Тобто це не те, що ситуація виникла і ніхто не те саме. Там участковому показували, тобто без проєкту там же ніхто нічого не робив. Тут навіть визивали архітектурну інспекцію. Ми знайшли власника цього приміщення. Чоловік на ім'я Михайло телефоном нам повідомив, що отримав підвал разом із магазином, який передбачався у цьому будинку ще за часів його будівництва. Раніше тут були склади. На камеру розповідати не захотів, утім емоційно пояснив, що поки ремонтували власний магазин, встигли почистити каналізацію та вентиляцію всього будинку. А сусідські війни розцінює не інакше, як шантаж, зізнається. Подружжя Славець вимагало в нього нову квартиру. Ми зробили їм фасад вдома, ми привели в порядок газони, ми поставили нормальні лавочки, вони калкаші тепер там не повзають. У нас відеонагляд, ми зробили тротуар, ми зробили газони, а вони нам кров п'ють. От це нормальні люди? А стояв вонючий совєтський магазин, в якому працювало 3 чоловіка, в якому бігали крити, в підвалі було дерьма пощипувати. Так де ж путь в Європу, куди нам? Ремонтувати обвалену штукатурку в цій квартирі власник магазину відмовляється, а комунальники радять мешканцям звертатися до суду.